також ще одна метафора перекладу. Чи сталася така лікарська метафора? А де у нас пані Дзвінка? Вас прошу. У нас теж Дзвінка практично з першої премії, правда? Кожного року. Ви все-таки виголошуєте також маленьку промову. Так, так, я спіймала себе на тому, добрий вечір, що вже п'ятий рік дійсно я приходжу на вручення премії і щось розповідаю, і це вперше я запізнилася. А чому, я мушу розказати, тому що насправді в мене зараз була така спокуса залишитись на вулиці Хорива 37, а не йти на Хорива 49. Коли я вийшла із метро, чую за спиною сакраментальне запитання «Do you speak English?». От. І чоловік, який в мене це запитав, виявився викладачем криміналістики у Шевченка, він психолог. І так якось, ну я сказала, хто я, куди йду. І якось так повернулася розмова, що ми почали говорити про щастя. Він пише... Криміналістом? Так, він пише статті про щастя, ну, Фейсбуку висвітляє, якщо він сказав якось неправду. Його цікавить, як бути щасливим, що робити щасливими, і так само, очевидно, з точки зору криміналістики, тому що, мабуть, люди, які робили злочини, вони не дуже щасливі. Ну, я так розмірковую на примітивному рівні, я ж не криміналіст. І ми говорили про щастя в українському суспільстві, і він мені сказав, що українці роблять величезну помилку, тому що шукають щастя ззовні. Його має хтось дати, ну, грубо кажучи, чи президент, чи уряд, чи якась соціальна. Ну, ЄС і Штатович так само, і Обама, і ще хто-небудь. Що... Якісь культурні герої такі. Так, так. Що структуру треба мати всередині. І мені було страшенно цікаво з ним спілкуватися. От, я себе знімала на тому, що насправді треба ж почати тут, а я от ще розмовляю про щастя з викладачем криміналістики. Я не уточнювала, чи він професор, чи я в нього якесь знання, звання, з вигляду нього насправді зверху криміналістичний. Тобто, якби було темно, я би, мабуть, ну, не наважилася розслідувати. У нього були такі дуже пронизливі очі. І тому, от, прийшовши сюди і почувши тут вашу лікарську промову, я так не зрозуміла, що ми з вами в одному, як то кажуть, тренді. Ні, це на радіо це одна волна і одна частота. Ну, я просто так я себе почула, тому насправді я була готова вас слухати ще півгодини трансплантацію мозку. Але з серцем шимпанзе людина прожила тільки 18 годин. Ми повинні бути лаконічними. Прекрасно. Ви даєте мені шанс тоді завершити одним реченням. Про коректор. Тому ж хочу сказати, що завжди, коли я займалася цією справою, насправді я почала робити такі перекладацькі спроби, експерименти ще з дитинства, мені це давало величезне щастя. І якась внутрішня структура, про яку казав цей професор-криміналіст Джиммі його звати, от, вона десь там структурувалася. Тобто для мене завжди робота із текстом була чимось таким, що мене структурує, що дає мені щастя зі середини і не змушує надіятись на оці от зовнішні чинники. Президент, парламент і т.д. і т.п. Список продовжити самостійно. Тобто я хочу усіх тих привітати, хто брав участь у цьогорічному конкурсі і сподіватися, що основним імпульсом займатися цією благородною справою є саме той пошук внутрішньої структури щастя.